огурчика. Мне надо будет... Тихо. Телефон подавайся, потому что... Тихо. Леш, все. Все, мы сейчас Егор. Так, Егорке потрібно доказати, що ти вів цей рік себе дуже гарно. Словами. Докажи, що ти вів себе весь цей рік гарно. А це як доказати? Ну як доказати? Треба словами казати, що він хорошого робив. Да ні. А як я розкажу? От розкажи все, що гарні справи, які ти робив на протязі року. А як я розкажу, якщо я сам все забув? Тоді не буде подарунка. Зараз, стой. Допомагай мамі. І все. Це на подарунок не тяне. Ой, стой. Да ні, стой. Ти Люк мені на ухо сказав. Да. Мама, я скажу. Ана, зачитай, що там, ну, надо гарні діла, які він робив. Потрібно доказати, що він вів себе гарно на протязі всього року. Сповни, які ти гарні діла робив. Я вже розкажу, скільки мама мені розстелила. А це гарні діла? За це дають подарунки? Ні. Так я спрашую за гарні діла, за гарні справи. Що ти гарно робив? Математику считал. Папе помогал, маме помогал. Дарил цветы. Дарил цветы. Класс, да. Вообще. Подаруночки дарил. Кому? Кому? Ну, не знаю, там маме. Бабушке да помогал? Там, может, готовить помогал. Даня, я снимаю. Мама. Даня, я снимаю. Когда уже мы раскроем свои подарки, я тебе подарю. Хорошо, так ты сгадуй, давай. Тебе еще потребно доказать, чтобы открыть свой подарунок. Какие гарні подарунки. Рассказывала секрет. Это гарный? Фу. Это подарунок. Дай не подсказывай. Егорка, Егорка. Дай. Що, так що, гарні, які діла? Що, гарних подарунків, гарних справ ти не робив? А погано. А сповни за погані. Більше сповни. Я не мив посуду. Тогда там дома. Єгорка, а поганих ти багато робив? Да, уже 5000 разів. А, ну, що ти погано робив, розкажи. Якщо ти хороший, не можеш сповнити, що погано. Ні, давайте хороший. Така хороша, Дід Мороз зря вам подарунки дав. Мам. Якщо ти на протязі року навіть не можеш згадати, які ти гарні справи робив. Ладно, зараз сказати. Ти хорошо навчався в школі? Вчительку слухався? Так. Ну, це ж гарні справи. Так. Да. Наряжав ялинку. Наряжав ялинку, все вірно, так. Ну що, дозволяємо Єгору відкрити подарунок? Так. Да. Відкривай. Давай, відкривай. Ні, це Єгора подарунок, відкривай. Не лізьте. Відкриває сам Єгор. Відкривай. Ну що? Єгор, ось, ні, ось. Сюди палець засовуй. Ось, машина! Машина! Ви десь у баку, машина, що це? Це баку машина. Ти куди хотів, Єгорчик? Ты все хотел? Да. Класс. Это много мусора. Это все на голову. Крутяк. А ну покажи. Да, тут даже ручка есть. Угу. Так, надо тут помыть. Стоп, это картон же. Давайте такое подаримся дальше подарунка. Да, давай.